Український проєкт «Мішечок» залучив учнівську молодь до популяризації доступних екологічних рішень. Школярів таким чином заохотили шити еко-мішечки для користування в повсякденному житті та побуті. Учні Смілянської гімназії імені Василя Сенатора стали активними учасниками цього руху. Під девізом «Ший торбинки та змінюй світ на краще» гімназисти створили чимало різнобарвних торбинок, спробувавши хоч трішки вплинути на свідомість людей. Нині діти прагнуть, аби використання цих торбинок стало щоденною корисною звичкою, альтернативним пакуванням при покупці товарів.